Тікав від поліції і вбив людину. Жахлива ДТП, жертвою якої став випадковий. Ні в чому не винний водій сьогодні сколихнула мережу інтернет. Поліцейські у Борисполі наздоганяли підозрілий автомобіль. Але його водій на вимоги правоохоронців зупинитися не реагував, навпаки піддав газу і на перехресті вулиць Польової та Воровського влетів в Опель. Про причини погоні і наслідки аварії – наш наступний сюжет. За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Автомобіль залишається найнебезпечнішим видом транспорту у світі. А все через те, що навіть якщо ти ідеальний водій і дотримуєшся усіх правил, немає гарантій того, що твій шлях на дорозі припинить неадекватний порушник. Це наслідки моторошної аварії, що сталося в день у Борисполі. Потрощені машини та розкидані уламки по дорозі. Учасники автопригоди – Volkswagen чорного кольору та сріблястий Opel. Самій аварії передувало кілька подій. Почалося з того, що до поліції звернулися люди, які сказали, що невідомий в балаклаві сів до автівки з іноземною реєстрацією. Патрульні взялися перевіряти інформацію, відшукали автомобіль, але спілкуватися з правоохоронцями водій Volkswagen не забажав. Далі було ось що. Це відео за кілька хвилин до моторошної аварії зняв один з водіїв на свій відеореєстратор. На ньому видно, як водій Volkswagen летить по зустрічці на шаленій швидкості, а за ним женеться кілька патрульних машин. Люди ще не знають, до чого призведе ця погоня. На одному з перехресть водій Volkswagen на шаленій швидкості врізається в Opel. На повному ходу вдаряє машину у бік. Дуже швидко їхала чорна машина, а я так зрозумів, Opel другий виїжджав із перехрестя. І тут столкнулися. Швидко їхав – це м'яко сказано. Незважаючи на це, водій та пасажир цієї іномарки серйозно не постраждали. Ми бачимо, що спрацювали подушки безпеки, тому, ймовірно, ні водій, ні пасажир не травмувались. Бо більше вони навіть намагались покинути місце ДТП. Щоправда, поліцейські їх впіймали та завезли до райвідділку. Куди трагічніше завершилося зіткнення для людей з Опеля. Водій від отриманих травм загинув на місці. Пасажира з серйозною травмою грудей забрали до лікарні. Свідки кажуть, загиблий місцевий житель. Тут він живе. Так, місцевий. Тут живеш? Так, отуди трошки далі, у привулку. То додому не доїхав? Ну, звісно. Ні, з дому їхав. З дому їхав. Також подейкували, що водій Volkswagen був добряче на підпитку. Сказали, що один дуже випивши, а другий ні. Забрали в міліцію. Наручники наділи. Вони ще тікали, їх ще й ловили. Да. Ми спробували з'ясувати бодай щось на місці, однак поліцейські нічого говорити не схотіли. От я вам об'ясняю всі питання до прес-центр МВС. Та вже згодом ми таки довідалися певні подробиці. В поліції розповіли, що водій дійсно тікав від патрульних, але п'яним не був. І навіть озвучують імовірну причину того, чому чоловік не захотів спинитись на вимогу патрульних. В ході огляду автомобіля в бардачку було виявлено дві гранати. Зараз ми з'ясовуємо, чиї це гранати. Також в самому салоні автомобіля ще знаходились ще одні номерні знаки іноземні. На самому автомобілі були іноземні знаки і в салоні автомобіля. То у нас до водія дуже багато зараз запитань. Поліція з'ясували, за кермом машини був 26-річний грузин. Його пасажир – українець. Про затримання іноземця вже повідомили в посольство Грузії. За фактом смертельної ДТП у поліції, звісно, розпочали провадження. Так само будуть з'ясовувати, звідки в салоні машини гранати і як їх збиралися використовувати водій та пасажир. Більше відео про автопригоди дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.